Вітаю вас, пані та панове. Ми з вами знаходимося у легендарній камерній студії нашої телерадіокомпанії, у студії, де записувалися і продовжують записуватися корифеї. Відомі світові зірки, зірки України, зірки Полтавщини, народні, заслужені артисти. І ми продовжуємо серію наших програм саме звідси, з нашої рідної камерної студії. І я із задоволенням представляю наших сьогоднішніх гостей. А сьогодні в нашій програмі беруть участь Олександр Дубовий, соліст Полтавської обласної філармонії, лауреат міжнародних конкурсів, і Тетяна Прауліна, концертмейстер. Доброго вам дня. Доброго дня. Доброго дня. Вітаємо вас. Дякуємо, що завітали до нашої програми, до нашої студії. Ну, студія, мабуть, вам знайома, тому що тут ви записували свої пісні. Але зараз почнемо ми, мабуть, нашу розмову з вашого концерту. От незабаром він відбудеться в Полтаві. Я знаю, що ви готуєте полтавцям сюрприз музичний. Про нього можна багато чого розповідати. Але, ну, можливо, не будемо на всі 100 відкривати всі таємниці і дрібниці цього концерту. Але все ж таки, давайте. Отже, що ви готуєте полтавцям? Можливо, гостям нашого міста. Ми готуємо полтавцям і гостям нашого міста дуже великий проєкт романсів. У театрі Гоголя маємо можливість запросити всіх полтавців, це який відбудеться 26 жовтня в театрі Гоголя о 19-й годині. Дуже буде приємно бачити всіх, хто прийде на цей концерт, і дуже приємно буде для них всіх заспівати. Що це буде за програма, хто там ще бере участь? Розкажіть детальніше про концерт. Так, це буде дуже цікавий проєкт. Він готувався майже півроку, а можливо і більше, тому що ми працювали над репертуаром ще в тому році. І тому зараз ми на нашому концерті будемо пропонувати цілу програму як літературно-музичну композицію. Тобто це не буде концерт у в такому значенні, як ми звикли, там пісня і якась перерва, пауза. Це буде і танцювальні номери, і співи дуетом, і спів Олександра, і участь заслуженого діяча мистецтва України, поетеси нашої відомої, улюбленої Марійки Бойко, яка підготувала свої дуже щирі, дуже такі відверті, відкриті вірші для того, щоб полтавцям ми змогли показати оту атмосферу добра, душі, атмосферу такої щирості і камерності, так, для того, щоб люди змогли трошки забутися, да, від сьогодення, від своїх клопіт, від своїх якісь проблем і долучитися до вічної теми, до теми справжньої, до теми кохання, до теми добра, злагоди, миру. І тому цей от такий проєкт саме нашого творчого центру «Сходження» ми демонструємо нашим шанувальникам. Ну, зараз ми ще поговоримо про ваш творчий проєкт, але все ж таки про романс. Вечір романсу. Цей концерт, я так розумію, він має бути там без таких гучних якихось шоу, якихось інших розважальних таких елементів. Це більш таке родинне свято. От, це не так просто. От, коли ви от наважилися, що ви хочете саме зробити вечір романсу, і чому саме романсу, і які романси ми там почуємо? Так, це дуже складний жанр. Тому що зараз в нас такий період, да, ви, дійсно, шоу, коли людина приходить і слухає оті децибели, і вона, ну, я не знаю, чим це обумовлено, але саме душі, ну, немає в цих проєктах. А ми, ну, як ми познайомились, що у Олександра і в мене була така велика мрія зробити саме вечір, саме проєкт романсів. Тому що це то, з чого починалося, як спочатку було слово, от спочатку був голос, і спочатку було фортепіано, так? А вже потім вже все інше. І тому от той
первоісточник, так? Угу. То, з чого починалося, ті джерела природні. І зараз людина буде ну, в будь-якому разі до цього повертатися, бо інакше неможливо, інакше світ буде йти у зовсім інший шлях, буде йти у загибель. І тому ми дійсно всі зараз будемо йти знову до своїх первин, до свого джерела, і з нього черпати силу, натхнення. І тому цей проєкт романсів, і це звернення до людини, як до тої от суті і істини. І тому дуже важко в 3 чи 5 хвилин цього співу так донести цілу історію, донести цілий сюжет. А в нас ще є такі композиції, ну, от, наприклад, «Ніщая» Алябєва, такий романс, коли за ці 5 хвилин ми прослуховуємо всю історію життя людини, яка була відома, яка була ну, в світі, так, і про яку забули, і вона стала жебрачкою і звертається за допомогою до людей, і як ми також, щоб почули і себе, і як ти високо б не злетів, так, щоб завжди пам'ятати, що приземлятися треба. Треба, так. Прекрасно. Да. Ви так прекрасно розповідаєте, вже хочеться потрапити на ваш концерт. Ну, тому що це такий проєкт, це... Будь ласка, приходьте. Да, да. Ми багато працюємо і багато матеріалів перебираємо для того, щоб це було дійсно подія. От у нас була така мрія, щоб це для Полтави сталося подією, не просто там черговий концерт, який люди прийшли, послухали, поаплодували і пішли, сказали, як все було добре. А щоб це заставило людину ну, замріятись за щось так в своєму житті, щось можливо змінити. А Олександр, як от така духовна особистість, це його покликання саме от до цього. Олександре, чи можете ви розповісти, які ви будете виконувати романси, на які теми? І які з того часу ви слухали романси, хто вас надихав саме от у цьому жанрі? Ви знаєте, я ще з дитинства слухав романси таких виконавців, які Олександр Малінін, Петро Лещенко, які мене надихали і, як кажуть, наставляли ще з дитинства. Мені чому подобається романс? Тому що в ньому нема фальші, нема пафосу цього, який зараз ми чуємо на сцені. Це душа. Душа пісні, вона іде до істини і веде людину, яка слухає цей романс, до істини. Тетяна вже сказала, що я є духовна людина. Я хочу сказати, що я є священнослужитель Української Православної Церкви, протодіакон Олександр. І хотілося донести людям цю духовну істину, яка ховається у цих словах цих романсів. Наприклад, як казала вже Тетяна Ніща, яка стала святою людиною, коли вже допомагала сама людям, які потребували цього. Які ми будемо ще співати пісні, хай буде це не стопроцентне відкриття всіх романсів, але ж можемо сказати, що ми співаємо романси такі, як «Дай Бог» Євгенія Євтушенка, такі романси, як «Хризантеми», «Акація», співаємо сучасні твори. Можемо сказати, що ми хочемо презентувати, заспівати пісню самого композитора Святослава Вакарчука «Мить». Дуже мені вона сподобалася. Я вирішив взяти її до свого репертуару. Тетяна теж оцінила цю композицію. І ми разом, кожен раз, коли співаємо і граємо на репетиціях, ми кожен раз переживаємо ці всі почуття, які закрались в ці слова цієї пісні. Ну, я думаю, що зараз саме перейти час до виконання, до твору, тим більше, що можливості нашої камерної студії це дозволяють, і ми от спеціально робимо наші програми саме тут, щоб послухати от, і презентувати виконання наживо цих творів. Так що, будь ласка, запрошую, почнемо з пісні «Мить», так? Так. Отже, Олександр Дубовий, Тетяна Прауліна, слухаємо виконання цієї пісні.
напиши на чужому конверті те, що так у листі не згадав. І за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, хай вона зачекає. Пригадай твій садок біля хати, де плекав свої мрії мали, де читав перед сном тобі тато, а ти сидів біля вогнища з ним. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить. Поверни своє перше кохання, най душа, як тоді защемить. Посміхнись, ти для неї востаннє, краще так, так хоч менше болить. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най воно зачекає ще Олександр Дубовий, Тетяна Прауліна. Сьогодні у нашій програмі ми продовжуємо нашу розмову, говоримо про концерт, про романс. І не тільки про романс. Я знаю, що Олександр, Тетяна, у вас дуже багато планів, вони завжди у вас є, і ви завжди працюєте над тим, щоб їх втілити в життя, наперед думаєте про це. От якщо можна, поділіться, чим ще б в найближчому майбутньому ви б хотіли здивувати, можливо, або порадувати полтавців, поціновувачів справжнього мистецтва? Так, дійсно, ми для себе поставили таку задачу, да, постійно розвиватись і йти тільки вперед. Тому що творчість, вона неможлива без руху вперед, без розвідку, без праці над собою і
кожного дня і кожної, скажімо так, і кожного періоду свого життя. І тому нам зараз дуже цікаво працювати з європейським репертуаром. Багато є таких цікавих пісень, композицій, які виконують сучасні співаки. І ми розглядали для себе дуже такі цікаві твори Ігоря Крутого у виконанні Дмитра Хворостовського. Там є композиції італійською, французькою, англійською. І є така поетеса Лілія Виноградова, яка володіє всіма цими язиками і пише таку сучасну, дуже зворушливу поезію. І твори, які вони співають, вони такі дуже красиві і проникливі. Проникливі, душевні. Так. І ще дійсно дуже-дуже нам цікаво працювати над репертуаром італійським, тому що це мета, як будь-якого вокаліста, оволодіти такою технікою співу, як бельканто. І тому все, що йде з Італії, це дуже близько і це, найвищий рівень культури виконання, культури співу, який тільки є. І тому твори у виконанні Андреа Бочеллі для нас також є таким великим натхненням. І 23 вересня у Києві був грандіозний концерт Бочеллі, який я мала можливість відвідати. І це, як то кажуть, вразило настільки, що це дійсно величезна музична подія для нашої країни. Такого рівня концерти бувають лічені рази, і дуже-дуже порадував рівень наших музикантів, нашого національного оркестру, хору «Вірьовки». І тому для кожного музиканта це було таке, для душі, для творчості, для подальших планів розвитку. Це дуже-дуже була сильна подія. І тому наступний проєкт, який ми готуємо, він буде мати саме європейський репертуар. Така у нас задумка зробити у формі спектаклю також літературно-музичну композицію, але щоб ці твори, ці пісні мали, виходили один з одного, і як був один сценарій, один сюжет, ще ми в творчому пошуку, що саме це буде, але це буде тільки про кохання. Тому що це така вічна тема, яка до струн душі кожної людини має відношення, і тому це такі проекти, вони дуже важливі, дуже цікаві. І саме оцей творчий процес, як то кажуть, так, що щастя – це не якийсь факт, а це шлях. І от саме цей шлях, як кожного дня ми працюємо, наші репетиції, наші зйомки, записи у студії, як щось не дуже все зразу і виходить, і як порою ці ноти, і думаєш відкласти, вже ніколи за це не братися, але знову і знову йдеш вперед, тому що саме от бажання зробити такий гучний проєкт, воно надихає, і працюємо, і тільки працюємо. І ви хочете сюди також до цього проєкту залучити один із наших оркестрів якийсь? Так, буде змога така, тому що саме я з чого стала розповідати про концерт цей київський, тому що вокаліст, оркестр і хор – це надзвичайно, це потужно. Такий 3D або 5D ефект, коли сприймається вже зовсім по-іншому та композиція музична. Рояль і голос – це таке камерне виконання, а коли долучається навіть хор або дует, це вже зовсім інший рівень. І на кульмінацію, якщо казати про рух вперед, то це дійсно крок вперед. От над такими ми ідеями зараз працюємо. Дай Бог, щоб він втілився. До речі, я вже використовую назву
пісні, яку ви незабаром виконуєте. Кілька слів, Олександр, про ваш творчий центр «Сходження». Прекрасна назва, дуже креативна і дуже духовна. От що це за центр, чим він займається? Тетяна вже розповіла за шлях, за так, щастя. Щастя – це шлях, супер. Ми вирішили назвати цей центр іменно «Сходження», тому що цей шлях і сходження до великого, до істини, до Творця, він може бути різним у кожної людини. Але ж ми вибрали шлях через романс, через музику, через спів. І тому ми назвали цей проєкт і цей творчий центр «Сходження». Думаю, що це знаково, і хай воно буде так, і хай Господь благословляє нас на цьому. Ну що ж, ми переходимо до наступної пісні, до пісні, про яку ми вже говорили, про пісню «Дай Бог». Я, от коли ваш переслуховував репертуар, мене виконання цієї пісні вразило найбільше, і я не міг уявити ні нашу радіопрограму, ні телепрограму без цієї пісні. Я думаю, вас також. Дякуємо. Отже, у вашому виконанні зараз послухаємо цю пісню. Олександр Дубовий, Тетяна Прауліна, будь ласка, прошу. Нельзя чуть-чуть распятым, дай Бог не вляпаться во власть и не геройствовать подложно, и быть богатым, но не красть. Конечно, если так возможно, тертым калачом, не сожранным ничьей жайкой, не жертвой быть, не палачом, не барином, не попрошайкой. Дай Бог поменьше рваных ран, когда идет большая драка. Дай Бог побольше разных стран, не потеряв своей, однако. Дай Бог, чтобы твоя страна тебя не пнула сапожищем. Дай Бог, чтобы твоя жена тебя любила даже нищим. Дай Бог лжецам сомкнуть уста, глаз Божий слыша в детском крике. Дай Бог найти живым Христа, пусть не в мужском, так в женском лике. Не крест, без крестья мы несем, а как сгибаемся у Бога. Чтоб не развериться во всем. Дай Бог, ну хоть немного Бога. Дай Бог всего, всего, всего. И сразу всем, чтоб не обидно. Дай Бог всего, но лишь того, за что потом не будет стыдно. Дай Бог, дай Бог, дай Бог, дай Бог.
Олександр Дубовий, Тетяна Прауліна сьогодні були гостями нашої програми з нашої легендарної камерної студії, нашої телерадіокомпанії. Друзі, я вдячний, що ви були разом з нами, вдячний нашим гостям. Чекаємо гостей нових у цій студії. Тож, до нових зустрічей в ефірі. На все добре. До побачення.